Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери. Ми з України. Трапилася зі мною історія днями. Потрібно було розрахуватися за рушницю, а для цього потрібна була готівка. Потопав я в банк. По ходу справи хотів перевипустити картку, бо вона добряче зносилася, але в цьому відділенні була велика черга, а наступне було мені по дорозі. Вітер хльостає, темно, на вулицях нікого, блукаю районом, вишукую вхід у це тихе і спокійне відділення, помічаю рух до мене бічним зором, повертаюся, а далі як в тумані. Мого зросту дядько просить грошей – 160 гривень. На що не каже, просто дуже потрібно, а часу на розтлумачення немає. Говорить багато і швидко, вочевидь не сподіваючись на те, що я його дослухаю і не пішлю. Але голос якийсь дивний, не скавучий, як зазвичай у таких ситуаціях, не клянчить, а якийсь сором'язливо принижений. Поки він говорить, я сканую його зовнішність і розумію, що дядько не алкаш і не безхатченко. Я чітко бачу промерзлу, але не зламану душу, і раптом до мене доходить війна. Мабуть, у цей момент йому здалася можлива відмова в проханні, і він затараторив щось про «покажу документи зараз» і щось ще в такому дусі. Треба зауважити, що я мовчав і тільки дивився, і збоку це виглядало, звісно, огидно. Мене заглючило. Я не міг сказати ні слова. Жодне відповідне моменту слово не спадало мені на думку. До того ж у мене в сумці лежала доволі велика сума щойно знятих з рахунку ваших донатів, і в першій миті нашої розмови я досить активно крутив головою. Давно катаюся на землі туди-сюди. Потрапляв у дворові завороти не раз. Знаю, як один забалакує, а інші в цей момент б'ють штакетиною по голові. Ризикувати донатами зовсім не хотілося. І виглядало це в тій ситуації паршиво. Ніби мені на нього чхати з високої вежі. Уявляєте, як мені соромно тепер? Нарешті я щось вим'ямлив і поліз у сумку по гаманець, а він у цей момент почав говорити, щоб я дав йому номер своєї картки і що він обов'язково поверне всю суму, щойно дістанеться грошей. І тут я зрозумів, яким мудаком я виглядаю. Мені стало так соромно, що я і мямлити перестав, просто щось мукав, але відмову від повернення грошей озвучити допетрив. Дістав уже гаманець, побачив, що гроші в ньому в мене є, і ось тут я міцно протупив ще раз. Я дав йому всього 200 гривень. Міг дати більше, там лежало кілька сотень, але дав лише 200. Старий дурень. Втім, він зрадів так, ніби я йому, не знаю, щось дуже важливе дав, нескінченно важливе. Простягнув руку і, тиснувши її і продовжуючи щось мукати, я здивувався тому, наскільки шорсткою була його рука, навіть не шорстка, а в глибоких борознах, ніби нова автомобільна покришка, тільки ще грубіша, я таких рук давно не тиснув. Усі лінії на його руці стали не лініями, а глибокими канавами, дуже твердими і гострими по краях. Це дуже несподіване відчуття, доповім я вам. Висновків не буде ніяких. Хочу тільки додати ось що. Дядько, якщо ти раптом чуєш це зараз, вибач мені мою тупість і грубість, що випливає з неї. Усі вже зрозуміли, що це за тиждень, що фоном я показую фотозвіт від діда і каменти з-під ваших донатів. 2 слова про донати. Ситуація поки не критична, але ми ризикуємо не встигнути зібрати все гостро необхідне. Я зробив пост у спільноті на каналі, в ТГ і на ФБ, коротко описую там рівень потрібного і конче потрібного. Зараз додам, що прилади для виявлення дронів та їхніх варіацій ми знайшли і визначилися. Нам знадобиться хитре пристосування під назвою Tiny SA Ultra, але не в базовій комплектації, а в корпусі з антеною і особливою прошивкою під ЗСУ. Вона здатна сканувати небо і виявляти небезпеку задовго до її появи в полі зору, залежно від антени, до 30 кілометрів. З такою дальністю немає необхідності брати їх багато, достатньо буде обладнати спостережний пункт. А от на машини доведеться ставити на кожну, бо за машинами янсури полюють з особливою старанністю. Таким чином нам їх потрібно близько 10-12 штук. Зацінив 15 100 гривень без чемодана, виходить 181 200 гривень. Але оскільки ви вже купили 4 штуки, то потрібно дозбирати ще 120 тисяч. Усе одно багато, навіть із розумінням, що це на весь батальйон. А без цих штук нікуди, без них ти взагалі не проінформований. Є аналог, дешевший, називається цукорок. Простий, зрозумілий, безшумний, відносно дешевий, але в нього є 2 великих недоліка. Черга на них зараз 2-3 місяці, і до того ж він сканує строго обмежені частоти, тобто, по суті, це гроші на вітер за наявних обставин.
Ти не бачиш атак на частотах, які не бачить цукорок, тож варіантів небагато. Або залишити хлопців без захисту, або взяти їм TNSA. Все залежить від вас. У цій ситуації тільки від вас і ваших донатів. Будуть донати, візьмемо все, що потрібно. Не буде, будемо скидатися на вінки через 2-3 тижні. Вибір простий. Взагалі ми багато чого чекаємо, ми всі. Ось про винищувачі F-16 питання вже ребром стоїть. Уже досить давно очікуємо на поставку цих винищувачів, але буквально днями датське видання зазначило, посилаючись на певні джерела в Моданії, що передача бойових літаків затримується ще на півроку. Це повідомлення моментально зіпсувало настрій українцям, які мріють побачити F-16 у небі України, хоча до самого матеріалу є безліч питань. Наприклад, жодної офіційної заяви від Моданії щодо затримки передачі F-16 Україні не прозвучало, а на офіційному сайті органу управління немає жодного повідомлення і навіть натяку на цю тему. Своєю чергою, тільки з початку року надійшло кілька абсолютно зворотних повідомлень з інших країн. Наприклад, Норвегія передала Данії 2 винищувачі F-16, призначені для навчання українських льотчиків. Бельгія заявила про підготовку відправки в Данію 2 F-16 і близько 50 інструкторів, які візьмуть участь у підготовці українців. Загалом українські пілоти зараз проходять, а також готуються проходити підготовку в США, Великій Британії, Данії, Румунії, Франції, а 26 грудня стало відомо про першу групу українських пілотів, які завершили базове навчання. Фактично можна сказати, що процес підготовки українських пілотів йде згідно з планами, без зривів, але й без випередження графіків. З іншого боку, говорячи про підготовку пілотів, у проблематиці передачі F-16 Україні охоплюється тільки одне питання, хоча їх набагато більше. Річ у тім, що передача F-16 Україні – це не тільки передача самих винищувачів і підготовка пілотів, а й підготовка обслуговуючого і технічного персоналу, інфраструктури, облаштування аеродрому або аеродромів, які б змогли приймати ці винищувачі, а також забезпечення цих об'єктів необхідним захистом, насамперед ППО. Не виключено, що затримка, про яку повідомляло видання, могла бути викликана збоєм на одному з вище назначених етапів, але чому тоді видання про це не написало прямо? Як то кажуть, якщо хайпувати, то хайпувати по максимуму, що цілком у стилі західної журналістики. Щось я перестаю щось розуміти взагалі. Ось закон про мобілізацію. Проста ж річ у наш час. Але ні. На тлі наших із вами спроб врятувати країну можна спостерігати, тільки прийнявши на груди чогось, інакше фарби не заіскряться, яка драма відбувається в нашому дорогому парламенті. Народні депутанги не можуть дійти згоду щодо закону про мобілізацію. Ох, ці політики, завжди такі одностайні і бездоганно грамотні у своїх рішеннях, за дрібний прайс, якщо дадуть. Одні кажуть: уряд, забери свій законопроект назад. Ми хочемо внести свої пропозиції і прийти до спільного знаменника. Ну, звичайно, нашим депутатам просто необхідно показати, що їхня думка теж важлива. Як же ж вони без своїх пропозицій? З іншого боку, хвиля обурення і їдкі оцінки фахівців і справа не врахувати не можна, інакше зелененька така диктатурка загрожує прийти до нас до всіх в одну мить, як відро води з балкону на тротуар. Інші кажуть: а давайте президент сам подасть законопроект і візьме на себе всю відповідальність. Ого-го-го! Так, тому що президент так сильно хоче на себе ще більше негативу і падіння рейтингу. Хто б не хотів узяти на себе таку радість? Як потім відосики сльозливі записувати? А ось треті пропонують, щоб законопроєкт внесли Зеленський, Залужний і Умєров. Напевно, вони думають, що об'єднання їхніх імен створить неймовірну силу, здатну вирішити всі проблеми мобілізації. Ось тільки головкома вони у своїх планах явно не врахували. Немає права головком втручатися в законодавчі обов'язки Верховного. Ну немає, як би не хотілося депутатішкам перекласти всі турботи на нього. Депутанги. Час розширювати свої знання про повноваження та обов'язки різних посад у державі. Книжка є така «Конституція». Прочитайте. Має допомогти. Принаймні будете розуміти, про що ми вам тут торочимо. Але найцікавіше у всій цій історії – любов нашого найбільшого політичного лідера Андрія Єрмака, Володимира Олександровича, до простих рішень. Він просто звільнив усіх воєнкомів і зірвав мобілізацію в Україні. Який герой! І зараз депутанги бачать, що президент намагається відмити руки від будь-яких питань мобілізації, щоб не втратити рейтинги.
Але, звичайно ж, вони не хочуть пожертвувати своїми рейтингами заради цієї несмачної страви під назвою мобілізація. Адже для них захист інтересів виборців – це святе, тільки навпаки. А давайте ми їм нагадаємо, що на кону стоять інтереси і безпека нашої країни. І що поки президент і депутати грають у законодавчий пінг-понг, час невблаганний, і Кремль не ставить свої плани на паузу. У Києві під прикриттям патріотів відсидітися вирішили. Так, по-перше, Київ не гумовий, хоч і напівпорожній. А по-друге, вас же 73% обирали не для попити кави в кулуарах, а... Загалом усе це відбувається через те, що Зеленський надто переймається своїми рейтингами, оваціями і нескінченно закоханий у прості рішення. Ох, які проблеми виникають, коли глава держави прагне сподобатися усім у кожному та уважно доглядає лише за неголеністю і футболкою. Рішення всієї цієї історії має бути простим і зрозумілим. Отак, президент має внести адекватний законопроєкт про мобілізацію. Нам потрібен законопроєкт, який буде настільки адекватним, що навіть самі депутанги за нього проголосують. Погодьтеся, це буде неперевершений шедевральний витвір політичного мистецтва. Ми віримо в наших героїчних депутатів. Адекватний законопроєкт, гарантії від держави, проголосувати, думати про інтереси України. Ох, скільки красивих слів, а? У політиці завжди є місце інтригам, маніпуляціям і грі на рейтингах, як же без цього, але не зараз. Володимире Олександровичу, покажіть свої Фаберже. Вони взагалі є? Чи просто холодно? Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат та репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України у ваших лайках, донатах, каментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок у перемогу України.